Реконструкцію парку Топільча розпочали ще у 2018 році. Капітально відремонтували сходи, які ведуть з вулиці Миру у Топільче, а також доріжки навколо зоокутка. Капітальний ремонт сходів тривав від початку весни до кінця 2018 року. Він обійшовся міському бюджету у понад 2,5 мільйона гривень. Цього року міська рада теж виділила кошти на капітальний ремонт у парку. Зокрема, майстри вже взялися за реконструкцію так званої Білої алеї. В цьому році гроші із виділені міською радою, на чолі з нашим мером, також значить, на ремонт Білої алеї, так в народі її прозвали, 450 тисяч, ремонт вже, до речі, почався. От також сходи, які йдуть до зоокутка, 200 тисяч 800, також ремонт почався, це за капітальні видатки. Також цього року у парку Топільче мають відремонтувати три мости. Кошти на них вже виділили. Один місток знаходиться біля аквадрому, він в аварійному стані. Другий місток знаходиться, де космічне містечко. А третій місточок знаходиться, де біля Білої алеї, там млин стоїть. Ото рядом біля цього, проміжку між Білою алеєю і млином, там також в аварійному стані місток. Це все буде кошти за наші поточні видатки. Аби створити сприятливі передумови для розвитку парків у Тернопільській міській територіальній громаді та забезпечити комфортний відпочинок тернополянам, міська рада затвердила програму розвитку парків на 2019-2021 роки, для виконання якої з міського бюджету передбачене щорічне фінансування.